Голова облради Михайло Головко, який перебував у відпустці з 3 жовтня до 15 листопада, повернувся на роботу раніше і підписав розпорядження про скликання сесії. У мене була попередня домовленість з депутатами, що сесію будемо скликати в листопаді місяці, але враховуючи те, що десь почалися внутрішні такі перемовини активні, я змушений був вийти на роботу і перервати відпустку, звісно, вже і дав розпорядження на скликання сесії на 15 листопада. Перше питання – це щодо довіри до мене як до керівника Тернопільської обласної ради. Сам це питання виношу, тому що я не тримаюся жодним чином за посаду, і тому це питання про це проговорював з фракціями. Я запропонував сесію на 15 листопада, але враховуючи те, що депутати не хочуть чекати до 15 листопада, ініціюють сесію швидше, вони зібрали підписи, тому згідно чинного законодавства я вношу корективи в розпорядження і сесію будемо скликати 8 листопада. А далі вже, згідно як законом передбачено, дії за депутатами, і їм самим треба визначатися. У кабінеті першого заступника голови облради Володимира Боліщука сьогодні відбулися консультації щодо скликання сесії облради. У зібранні взяли участь представники депутатських фракцій. Про що домовилися, розповів один з учасників засідання, депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець. Оскільки на нашу вимогу третини депутатів від загального складу обласної ради довший період часу не була скликана сесія, депутати вирішили скликати сесію самостійно, користуючись відповідним номером регламенту. На завтра конференц-залі обласної ради. Шляхом ми повідомляємо зараз обласну раду, в черговий раз маємо зібрати підписи не менше третини депутатів про скликання вже власне сесії. Депутати почали підписуватися. Сьогодні у нас тут не було норми. І з того часу, коли під цим повідомленням про сесію підпишеться більше 23 депутатів, то завтра, і за умови, що завтра буде більшість від складу Тернопільської обласної ради, тобто більше 33 депутатів, відбудеться сесія Тернопільської обласної ради, яка вже безпосередньо сама визначить питання, які будуть розглядатися. Йдеться не про недовіру, йдеться про зняття з посади голови Тернопільської обласної ради Михайла Ясича. Враховуючи всі ті перипетії, які останнім часом ми бачили, враховуючи в першу чергу не реагування на наше попереднє звернення, тобто ми сподівалися, що голова обласної ради сам видасть розпорядження, ближчим часом. Відповідь, яка нам прийшла, ми вважали невмотивованою, такою, що нас не задовільнили. Представниця депутатської фракції «Європейська солідарність» Ірина Шумада ситуацію в обласній раді прокоментувала так. Ці події, що відбулися і вже тривають вже більше півроку, стосовно корупційних скандалів в обласній раді, стосовно взяття на взятці голови обласної ради. І якщо б вистачило мужності голові обласної ради в певний час, коли це все сталося, піти вчасно, не натягувати шлейф негативу на Тернопільську обласну раду і захищати себе в судах і відстоювати свою честь і гідність, я думаю, щоб ситуація була зовсім інша. Оскільки ця правляча коаліція привела до влади Головка Михайла Йосиповича, вона несе повну політичну відповідальність за нього, тому піти мають всі – з посад заступників, з посад голови бюджетної комісії, з посад голови обласної ради. За коментарями ми зверталися до представників усіх депутатських фракцій обласної ради. Голова фракції «Батьківщина» Роман Мороз та голова фракції «Довіра» Віталій Шафранський свої позиції пообіцяли озвучити завтра. До голови «Слуги народу» Ярослава Захарківа та «Свободи» Михайла Тимошика ми додзвонитися не змогли. Завтра пообіцяв прокоментувати ситуацію також заступник голови облради Володимир Боліщук. Михайло Головко також відповів на запитання щодо вимоги депутатів про звільнення його з посади. Після подій 26 червня, які сталися зі мною, тому, відповідно, я розумію, є якась в когось бажання, якомога швидше пришвидшити події щодо зняття мене з посади керівника обласної ради, і може хтось на це місце вже мітить або вже визначені є певні кандидатури. Тому питання будемо бачити, як будуть розвиватися події. Нагадаю, 27 вересня депутати Тернопільської облради вимагали скликати сесію. Тоді про це повідомив представник фракції «Свобода» Тарас Дячун. Депутати зібрали та подали до апарату облради 23 з 64 підписів.
Голова обласної ради Михайло Головко на той час перебував у відпустці. Ситуацію прокоментував його заступник Володимир Болєщук. Він сказав, що депутатські комісії працюють і готуються до засідання сесії. 3 жовтня Михайло Головко продовжив свою відпустку до 15 листопада і повідомив депутатам, що засідання сесії відбудеться в листопаді. Вчора, 24 жовтня, депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець знову ініціював збір підписів, щоб скликати сесію та розглянути питання про звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Підписалися 47 депутатів із 64, повідомив Василь Хомінець. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.